Я пишу дуже лаконічно про те, що ми робимо. Цього року новий навчальний рік дає старт реформі НУШ в середніх класах. Нова українська школа виходить на новітні грані, коли до неї долученими будуть вже більшість учителів-предметників. Тому для нашого інституту, як для провайдера державної політики, державної освітньої політики на Полтавщині, я переконаний, що це наша головна місія, є пріоритетним успішне та якісне продовження проведеної роботи з реалізації реформи НУШ. Символічний лозунг. Тут розпочиналася нова українська школа, який з цього літа прикрашає фасади пілотних закладів освіти та нашого інституту, є своєрідним знаком якості проведеної діяльності, яка на моє глибоке переконання отримає додаткові імпульси у 2022-2023 навчального року, коли пілотні заклади освіти передадуть естафету всім школам Полтавщини у впровадженні реформи.